Маленькі сніжинки, янголятка і справжні джентльмени співають, танцюють і закликають у гості Святого Миколая. Через поле, через лай, іде Святий Миколай. Справжню зимову казку влаштували для малечі у будинку дитини. За миколайчиків ті, хто не полишає діток без уваги. Подарунки і привітання приймали від обласної ради. Сьогодні ми в Україні вперше святкуємо День Святого Миколая 6 грудня. І так випало, що в цей день є свято День Збройних Сил України. Мабуть, це знаково. Ми приїхали їх привітати за дорученням Святого Миколая передати подарунки. Завдання дорослих – дбати про дітей. Тут 72 дитини. Вони опинилися у складних життєвих обставинах. Це сироти або діти, які мають проблеми зі здоров'ям. У закладі їм допомагають повернутися до повноцінного життя в сім'ях. І я запрошую всіх людей доброї волі, щирим серцем, з гарними намірями приходити до нас, гуляти з цими дітьми, займатися з цими дітьми, приносити їм маленькі подаруночки, маленьке щастя і, звичайно, забирати їх до сімейних форм виховання. На базі закладу діє і центр реабілітації. Молодець, сам, молодчинка. Інтерактивна дошка допомагає краще розвинути мовлення, моторику, увагу та концентрацію. Засвоюють все те, що вони не можуть озвучити. Це особлива знахідка для тих діток, які немовленняві, вони мають можливість показати відповідь, і комп'ютер має її сприйняти. Позитивну динаміку помітно з перших занять. Відчуваємо різницю. Хлопчик нас став більше розуміти, став виконувати вправи, все йому йде на користь, подобається, з задоволенням біжить на заняття. У закладі на постійній основі працюють з дітками, які мають різні патології. Реабілітацію проходять навіть новонароджені.